вечір в хату і все інше. В цьому, в Амстердамі, дали там якийсь кекс з'їсти. Опс. Скажіть, вам інфаркт міокарду не заважає тренуватись? Купив 5 мобільних телефонів. Один залишив собі, 4 продав, поїхали далі. Роман Насіров – професіонал. Насіров – це таки глагол. Твій гість сьогодні – Роман Насіров. Колишній голова ДФС, головний герой найбільшого медійного скандалу 2017 року. Фінансист, бізнесмен, чиновник та кандидат в президенти. Він пройшов шлях від високого кабінету до Лук'янівського СІЗО і назад. Влаштовуйте зручніше і дивіться цікаву розмову. Ну що, поїхали? Поїхали. Що, куди їдемо? Туди, куди вам зручно. Тоді поїхали в урядовий квартал. Подивимося, що там відбувається зараз. Почнемо з того, що позначимо, в якому ви зараз статусі. Ви політик, президент Федерації дзюдо, тимчасово безробітний, хто ви? Знаєте, як статус там в соцмережах є, все дуже складно. Там є там одружений, неодружений, там в відносинах. Ні, складно в якому сенсі? Є державний службовець. Так. Я поновлений на посаді голови Державної фіскальної служби України. Тобто на сьогоднішній день державний службовець, голова Державної фіскальної служби. Правда, що фіскальну службу розділили, щоб не повернулися на робоче місце? Це були, ну, як сказати, правда чи неправда, мабуть, правда, бо просто відповідає фактичній дійсності, як це було. Бо до того, якщо ви пам'ятаєте, з великим натхненням казали, це європейський формат, об'єднати податкову митницю і все інше. А потім так на засіданні Кабміну постанова на два аркуші без такого, як знаєте, порозуміння, без того, щоб пояснити, чому це робиться. Ну, розділили. Треба було просто політично сказати, що пане Роман, там, скажімо так, влада чи уряд, чи там хто вирішує. Ну, ми просто там не дуже хочемо, щоб ви тут зараз були, в нас інші плани. І я скажу так, що, мабуть, би я сказав, почув, ви влада, ви вирішуєте, що хочете, то робите. Депутата Кофопів сидять. Ага, ми зараз проїдемо, побачимо, я думаю, більше депутатів. Велика машина – це надійність? Як ви її сприймаєте? Та ви знаєте, як в мене, ну, в нормальному, як сказати, в минулому житті були різні автівки, великі, маленькі. Ця машина в родині вже, наверное, років 7-8. Зручна. Дуже, ну, для мене головне навіть більше, як сказати, практичність і зручність. Бо ти можеш і влітку, і взимку, ти можеш там всією родиною, дітей. І знаєте, як паркуватися в Києві? Ти там то на бордюр, то туди, то сюди. Всі дивуються, коли приїжджають з Європи до нас, вони кажуть, подивіться на машини. Там ми всі їздимо на малолітражках, вони споживають мало палива, все інше, а у нас всі їздять на великих машинах. А ми кажемо, ну, у нас проблема, по-перше, дороги, по-друге, клімат, ну, по-третє, і безпека, бо дороги також і небезпечні. Тому, як сказати, хочеш, не хочеш, а якщо можеш, то повинен брати машину побільше. Бо там чи хуліган було в школі? В мене було, оцінки були там п'ятірки, трошки четвірок, але було, якщо ви пам'ятаєте, в табелі в наші часи було поведінка. В мене була, як сказати, або задовільна, тобто не хороша, не зразкова була, або задовільна, або незадовільна іноді. Тобто я такий був майже ботан, але з хуліганськими історіями. Я думаю, років 12-13 я почав цікавитись комп'ютерами. Потім, коли почали з'являтися перші комп'ютери, були такі Робік і Спектрум. Ми там прямо з друзями їх якось там скидувалися грошми, щоб купити. А потім я вже збирав перші такі комп'ютери, коли були там ще 86-й. Збирав їх, ну, як сказати, своїми руками окремо. Їздив, купував там материнську плату, корпус, все інше. Складав, софт закачував. І це навіть тоді стало моїм таким першим бізнесом, я думаю, було років 14.
І скільки ви заробіток, який пам'ятаєте з цього бізнесу? Ну, для мене тоді що було важливо? Я поїхав таким чином, собі там перший комп'ютер зібрав. Там знайомі, сусіди кажуть, можеш нам зібрати? Ну, можу. І що я спочатку робив? Я кажу, давайте так, от я вам те, що я зібрав, продам, він вже готовий, працює, бачите, купляєте. За ці гроші поїхав собі, купив там трошки кращі, потім ще кращі, потім там принтер докупив, потім все інше. А потім паралельно, коли, а потім мобільні телефони також. Я тоді там в Київ поїхав, купив там 3 мобільних телефони, привіз в Чернігів, продав. За ці гроші поїхав, купив 5 мобільних телефонів. Один залишив собі, 4 продав, поїхали далі. Яка перша тачка ваша була? Перша тачка, ну, першу тачку, як сказати, брав у батька, це був ВАЗ-2108. А потім вже і за свої кошти перший, ну, потім у мене було там на роботі, як сказати, декілька машин, а потім, коли вже, як сказати, повністю за свої кошти, то перша, знову ж таки, була ВАЗ-2108. Ще були часи, коли так, заїхав, 5 літрів заправив, їздиш, а потім сподіваєшся, що зможеш доїхати до наступної заправки, а потім так зупиняєшся десь метрів 300, вже не їде. Думаєш, ну все, приїхали, ну дотолкаємо, або там пішов, завжди була така, або там каністра, або щось було в багажнику. Але це було якось, ну, нормально там. Зараз я не уявляю, щоб, ну це жах, щоб закінчилось паливо, що робити. Чи є ваші фото на дошках пошани університетів, які ви закінчували? Був не впевнений, ну, навіть думаю, що нема, і думаю, що на роботі нема. Ви народились в родині, де займались бізнесом, рано почали заробляти, вчились в Англії, дружились на жінці забезпеченої родини. Скажіть, в вашому житті взагалі був період, коли ви не відчували потребу в грошах? Та дивіться, він був взагалі. Спочатку родина ніколи не займалася бізнесом, батьки інженери, як сказати, як в Радянському Союзі, познайомились під час навчання, одружилися, були направлені. До речі, так сталося, да, їх направили в Чернігів, там такий був інструментальний завод. Потім вже, коли почалась перестройка і все інше, то батько був вимушений, як багато людей в країні, займатися чимось, щоб годувати ну, сім'ю і взагалі якось там рухатись далі. І я не можу сказати, що колись було, як сказати, багато грошей. Як сказати, жили там в трьохкімнатній квартирі, ну все було по-звичайному. Трьохкімнатній квартирі, ну все було по-звичайному. Дружина теж, ну як сказати, з нормальної родини, але це, знаєте, ми ніколи не вимірювали ні на гроші, ні на що інше. Матеріально, ну я не можу сказати, що там ця забезпеченість якось там впливала на початок там наших відносин. Ми так само, як починали з того, що в нас було, що в мене було. Про що мріють люди з мільйонами на рахунку? Про спокій. Для мене, наприклад, заробляти гроші було, по-перше, просто цікаво. По-друге, це було, знаєте як, за гроші можливо рухатись далі. Можна йти далі навчатися, можна щось робити, можна інвестувати, можна там розвиватися, можна їздити кудись, щось бачити. Ну, гроші потрібні обов'язково там всім. Але для різних людей гроші – це, як сказати, по-різному відношення. А якась є саме така безглузда, дорога придбання якесь, саме безглузде і дороге, яке потім вам там не згодилося, але ви це взяли, тому що ви там хотіли? Ну, таких зовсім безглуздих не було, навіть от автівки, які, ну, купляли. Ну, ніколи я там безглузді не купляв. У мене була колись така Porsche Carrera, багато років ще тому. І вона була якраз, ну, непрактична, але я там 2.5 роки, ну, на ній їздив кожного дня з задоволенням, ну, мені подобалось. І, до речі, от вона була непрактична, тому що коли дружина була вагітна, вона сказала, я не можу більше в цій машині їздити.
цього разу прийшли на прес-конференцію з 7 айфоном ще до офіційного старту продажу. Як розкажіть, як це ви купили контрабас? До офіційного старту продажу так не буває, але всі, от всі, можу відверто сказати, всі телефони, які були в мене, я завжди купляв, коли ти кудись їдеш, і ти ну там зрозуміло, що вони там в Європі з'являються перші. Чомусь для мене було важливо, як сказати, я люблю там техніку, гаджети, мати, як сказати, найновіші. Зараз, де й технології вже так змінилися, от недавно була там ця презентація Apple. Ну, що там нового? Ти дивишся на нього, ну трошки дизайн зробили. Ну, камера краща, але це навіть побачити не можеш. А який у вас зараз телефон? Стрибок. Айфон. У мене два. От айфон є такий, є Huawei. А ви оцінюєте, чи збільшився відсоток сірої техніки на ринку зараз? Бо це ж була там дика стаття. Дивіться, він завжди був і залишається високий. Зараз, я думаю, що і ви чули, зараз, як сказати, неофіційною технікою вже борються більше саме виробники. Тобто Samsung вирубає там на телевізорах Smart TV для того, щоб не завозили сюди неофіційну техніку. Нашу контрабанду переможуть виробники, я так розумію. Ну, бо, давайте так, поки існує, як сказати, і попит, і можливість з обох боків. Не будемо навіть казати, що більш мотивує там привозити цю техніку. Це буде завжди існувати. Якщо є можливість зекономити там $100 на телевізору, тобто люди там от офіційні продаються в магазинах, а от там в деяких інтернет-магазинах ти можеш купити, ну, скажімо так, не зовсім зрозумілого походження. Вони завжди будуть. Кожні там $100 економії – це великі кошти. Людина буде думати, так, я куплю тільки телевізор, або я куплю телевізор і телефон в придачу. Вміє битися президент Федерації дзюдо? Битися, ну, бився колись, коли був в школі, потім вже перестав битися. Боротися, ну, як сказати, вмію, але, ну, зараз навіть коли на тренуваннях, то вже так сказати, не професійний спарінг, а ну зовсім як в лайтовому режимі. Ви тренуєтесь, да? Ну, іноді. Не намагаюсь частіше це робити, але тільки іноді. Скажіть, вам інфаркт міокарду не заважає тренуватись? Дивіться, було багато чуток навколо там мого здоров'я і самопочуття. Так. Я взагалі, ну, раніше ніколи не любив про це казати. Зараз, коли вже, так сказати, всі знають, то вже і ховати нема чого. Інфаркту як такого не було. То хтось десь писав, я ніколи там ні про який інфаркт не казав. Проблема з тиском в мене з'явилася ще там 6 років тому чи більше, навіть до, скажімо так, до роботи на державній службі. Потім були загострення, як сказати, якось з цим жив, там кожного ранку приймає там таблетку, все інше. Але перевіряюсь там два рази на рік і, ну, займаюся цим питанням. Ви свого часу прийняли на себе там чи не рекордну кількість критики. Давайте продемонструємо глядачам, як Роман Насіров реагує на критику в мережі. Це давайте. Пост за 2018 рік присвячений вашому наміру протестувати своє звільнення. Судя по тому, як не вбиває енергія Романа Михайловича, утверждаюсь в мислі, що Насіров – це такий глагол. Автор поста я. Я вам скажу, дивіться, от, ну, реальні відчуття. Коли я був, я прямо так кажу, як сказати, нормальною людиною в нормальному житті, ну, як кажу, дуже рідко ти натикаєшся на якусь критику, тим більше публічно. Далі, коли так сталося, що от, я там пішов в Верховну Раду, потім став там головою фіскальної служби, я уявити не міг, наскільки, ну, це непопулярна професія і позиція. Бо всі, хто сплачують податки, це всі люди, які вважають, що ти забираєш у них. Ну, да. Вони ніколи не подумають, що ти забираєш там не для себе, а для держави. Коли з'являється ця критика різна, більша абсолютна частина її там заангажована. Бо в нас вже все перетворилося на те, що за рахунок
так скажемо, критика і тиск, десь там незрозуміло, де межа. І дуже часто, що за це намагаються вибити якраз якісь преференції. Да, ми вас будемо критикувати, а можемо не критикувати, якщо там то і то. Ну, я на шантаж ніколи не вівся, і є критика. Ну, хай буде, давайте будемо, як сказати, на будь-яке питання можна відповісти. Ваш улюблений матюк який? Мабуть, на Б починається і на який знак закінчується. Ви пробачили Мирослава Продана і Володимира Гройсмана за те, що вони організували проти вас справу в НАБУ? Ви знаєте, я думаю, колись все ж таки, це для держави важливо, там, буде якесь розслідування і буде встановлено, хто, що і як робив. Є багато людей, одні говорять, кажуть, це він зробив, інші кажуть, це він зробив. В мене я думаю, ви знаєте, хто це. У мене є своя думка, і це була, як сказати, група осіб. А кожен з конкретною вигодою для себе. Воно час все поставить на свої місця, а люди, знаєте, як, хай це буде на їх совість, їх там, може, Бог накаже більш, ніж правоохоронні органи. Ми подивимось. Знаєте, про митницю ми можемо окремо їздити, як сказати, півдня і розмовляти. Там проблема на проблемі. Зараз керівництва митниці, якщо там не вдаватися далі, нема, просто нема. Вони не знають, от ви краще візьміть там керівника митниці, і пусть він нам розкаже, не знає, що відбувається на кордоні, чи не знає. Ну, це робиться для зловживань, типу, ні, нема старшого, нема відповідального. Я думаю, що багатьох так влаштовує. Опс. Якщо ви подивитесь, за останні... Щось сталося. Це ви накаркали. Вот это мы поговорили про окончание бензина. Не, все нормально. Стара вже машина. Якщо ви подивитесь, це ж виконуючі обов'язки, виконуючі обов'язки, виконуючі обов'язки, конкурси навіть не оголошують. Чому? Ну, от весь час всіх призначають тільки виконуючі обов'язки. Так, завжди на гачку щось не так зробив. Одним наказом перепризначили, все інше. Для вас є сенс повертатися на посаду при умові, що ну, така постановка питання? Так, а я зараз, дивіться, от в мене рішення вступило в законну силу. Я поновлений і фактично зараз на посаді голови Державної фіскальної служби. Я звернувся до Кабінету міністрів України після рішення суду і чекаю від них, як сказати, зворотнього зв'язку. Або хай скажуть, що як сказати, я шов і працював, або якщо нема такого ну, там, бажання чи готовності, чи чогось іншого, я й не йду. Я не буду йти, це, знаєте, як це не моя приватна компанія, я не буду йти там штурмувати, да, або щось рейдерити. Там. Ні. Розкажіть про те, як ви просили свою родину внести за вас заставу в 100 мільйонів. 100 мільйонів гривень. Це можна поставити хрест на інвестиційних планах, наприклад, цілого підприємства. Як такі гроші взагалі? Ну, дивіться, я сам не можу сказати, що просив. Це було рішення родини. Я, як сказати, сподівався, що я там все це все одно там відвоюю, поясню, покажу. Але тоді рішення приймалися, знову ж таки, судом. Так, політично і заангажовано. Ну, і от коли там, як сказати, слідчий суддя це рішення ухвалив, а потім апеляційний суд вирішив його не змінювати, там під тиском, під всім іншим, то пару тижнів побув в Лук'янівському СІЗО, ну, але родина вирішила, що так чи інакше це, як сказати, неправильно. І внесли заставу. Потім цю заставу зменшили, але зараз застава залишається.
35 мільйонів гривень. У вас не було розмов там з дружиною, з батьком дружини стосовно тих 35 мільйонів? Бо це ж гроші, ну, це мільйон баксів більше. Частину грошей виносила моя дружина, тобто наших сімейних коштів, ті, які в нас були. Частину там допоміг вніс її батька. От, частину грошей їм зараз повернули. Ну, частина грошей залишається, і ти нічого не можеш зробити. На вас должок не висить, да? Ну, нема такої постановки питання. В сім'ї? Так. Ні, ну там це ті кошти, які були вже в нашій родині. Тому, ну, а що робити? Винен, ну як сказати, винен тільки в тому, що ця ситуація розпочалася. Може, як сказати, політично щось зробив не так. Може, винен в тому, що взагалі пішов на ту державну службу. Ну, моя відповідальність. А що зробиш? Нічого не зробиш. Якими словами ви зайшли у СІЗО, в камеру? Ні, ну хто, якщо хтось думає, що я тільки потім, це знаєте, в мене такого досвіду не було, але тільки потім там починають розказувати ці всі вирази, там вечір в хату і все інше. Ні з якими. Я приїхав під, може, це було і легше, приїхав під великою дією. Там мене до цього там 2-3 дні кололи. Але я от там перші 2-3 дні все ж таки тільки, як сказати, приходив в себе. Це також досвід, все нормально. Я там був, як сказати, в звичайних умовах, не так зараз, як платні ці камери. Скільки ви заплатили адвокату, щоб нахилити систему? Я працював з декількома адвокатами. В моєму випадку, може навіть, як сказати, пощастило, було багато адвокатів, які, ну, хотіли і готові були зі мною працювати. На голосну справу йшли, так? Ну, по-перше, для них це також, як сказати, цікава історія, піар. Адвокати взагалі-то в країні не дешеві. І жоден з цих процесів не відбувається, ну, як сказати, ні в строки по закону, нічого іншого. Там питання, наприклад, по поновленню повинні розглядатися там за 3 місяці. Там, тобто суми ще немає кінцевої, ви ще в процесі. Дивіться, кінцевої суми не буде ніколи. Це, до речі, так. Це от ті, там, ті збереження, які є, вони уходять і уходять і уходять на всі ці процеси. А кінцева сума, я ще навіть не знаю, коли буде. У фільмі «Волк з Уолл-стріт» є діалог про те, що фінансисти нормально працюють лише під кокаїном. Ось ця маленька штучка називається кокаїн. Чи збільшується ваша ефективність під наркотиками? Я, як сказати, для мене алкоголь вже вирішує проблему і підняття настрою, і, як сказати, щоб розслабитись, можливо, трошки. Я, ну, з наркотиками так зовсім не це, не то, що не дружу, навіть не пробував, можна сказати. Такі важкі, як кокаїн, або там щось колоти, вже взагалі ніколи. Там колись давним-давно в цьому, в Амстердамі, дали там якийсь кекс з'їсти. Як це незрозумілий для мене був стан, я після того навіть пробувати не хочу. Але це велика проблема у владі, і в бізнесі, для всіх. Я от минулого року, до речі, коли були вибори, так я там перший ходив здавати аналізи. Кажу, будь ласка, мене перевіряйте скільки хочете, там не знайдете навіть якихось там, не було нічого. І у владі велика проблема, і в бізнесі, а взагалі-то для, ну, зараз всі кажуть про легалізацію. От я, наприклад, я проти. Бо я вважаю, коли це роблять більш доступним, то люди починають, як сказати, раз, як сказати, попробував, другий раз за компанію, третій раз, ну, може, з першого разу не сподобалось, ще раз, п'ятий раз, десятий раз. Алкоголь, він, ну, був, вже є, там, поки залишається. Я повідноситись до цих, знаєте, тих контраргументів, коли кажуть, що, а ти подивись, скільки бутовухи за алкоголя. Ну, давайте, щоб в нас ще було більше бутовухи за різних, як сказати, наркотичних речовин. Який ви коли п'яний? Трошки веселий, а дуже часто, коли, як сказати, сил вже нема, то просто засинаю і все. Як вас представили Трампу? Хлопець з України.
важко було зробити цю зустріч? А її, знаєте, як я її не робив, воно так сталося. Це знову ж таки люди з багатьох, як сказати, з нормального мого часу, коли я був нормальною людиною в бізнесі. Для них вони не в політиці, вони ніколи не хочуть бути в політиці. Для них це, як сказати, там теж колега по якихось минулих бізнесах, питаннях. Вони з ним досі там спілкуються з точки зору гольфу. Світська історія. Питань, да. Характеризуйте одним словом наступних персонажів. Петро Порошенко. Політик. Валерія Гонтарєва. Фінансист. Наталія Респа. Госслужбовець. Оксана Маркарова. Ваще зараз придумаю. Менеджер. Роман Насіров. Роман Насіров. Роман Насіров. Професіонал. В 13-му році ви отримали більше 20 тисяч доларів білої заробітної плати та було бізнесменом. Пішли у владу, щоб змінювати країну. За спиною тепер СІЗО, критика в ЗМІ, суди. Воно того коштувало? Це досвід. В деяких випадках неприємний досвід. Мені шкода там витраченого часу, який, як сказати, трошки попусту витратився. Але це великий досвід з точки зору того, що і як я хочу робити в майбутньому.